Кожен на своєму фронті. Тримати тил та виготовляти продукцію – таке завдання в підприємств, що мають можливість працювати у воєнний час. Дніпровське підприємство «Аконіт» спеціалізується на електрощитовому обладнанні. Також вирізають з металу вироби різної складності – монтажні бокси, щити освітлення, розподільні шафи та ящики. З початку війни підприємство додало в список своєї продукції нові позиції – те, що може знадобитися нашим захисникам на передовій. Далі Ольга Величко розповість. Підприємство «Аконіт» тільки-но розпочалася війна, на кілька днів призупинило діяльність, але після паузи відновило роботу. Першим, що виготовили, це з півсотні буржуйок, аби наші хлопці не мерзли на передовій. Були спроби вирізати плити для бронежилетів. Намагалися виробляти бронежилети, але, на жаль, наше обладнання, яке на нашому підприємстві, воно не дозволяє оброблювати метали такої твердості і такої товщини, як плити бронежилетів. Не дуже багато навиробляли буржуйки для армії, показати не змогли, бо їх всі відправили по призначенню. Ну і таке виробляли там стійки для табличок різноманітних для воєнних, там обережно заміновано, там проїзду немає. Виготовляють і довоєнний асортимент. Трансформатори, рубильники, модульні автоматичні вимикачі та ще з десяток видів різної продукції. На підприємстві електрощитового обладнання «Аконіт» кажуть, з металевого листа можуть виробити багато чого. Останнім часом найпопулярніші замовлення – електрощити. Аби виготовити один такий, лист металу проходить 4 етапи. Спочатку порізка. Це гільотина, вона рубає метал для ящиків і металічних ізделій. Примерно так. Далі метал здавлюють пресом та штампують. Після фарбування і на сам кінець виготовлені деталі в готовий ящик компонує пан Сергій. Чоловік каже, за день збирає до сотні електрощитків. Стране допомагати, щоб ця саме продукція йшла і щоб, ну, робота, прежде всего, та сама, правильно? І страну підтримати, і, ну, ми працюємо, налоги йдуть, та саме, значить, і страні легше буде. На підприємстві кажуть, зараз відкриті для будь-яких металевих замовлень, як для приватних будинків чи квартир, так і для великих компаній. Замовити продукцію можна за номером, який ви бачите на екрані. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».